На Львівському шосе у Хмельницькому комунальники омолоджують дерева. Хмельничанка Вікторія Опушко вважає, таке омолодження рослин призводить до їх загибелі і вимагає припинити обрізку дерев. Електронне звернення про це жінка зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. Зараз в обласному центрі відбувається глибоке омолодження дерев, констатує завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету Наталя Міронова. А його потребують не всі рослини. Те, що ми на сьогодні бачимо, навряд чи можна віднести до санітарної чистки, це топінг, тобто глибоке омолодження дерев. Але таку процедуру треба робити для тих дерев, які це дійсно потребують. Навряд чи можна стверджувати, що абсолютно всі дерева в нашому місті, які пройшли, скажімо, так зване омолодження глибоке, цього потребували. Комунальники запевняють, що все роблять згідно з правилами утримання зелених насаджень. Головний спеціаліст відділу з благоустрою міста Хмельницького Василь Кабальський переконує, обрізка дерев продовжить рослинам вік. Що таке омолодження? Омолодження – це збільшення експлуатаційного віку дерева. Тобто воно оновлюється і воно ще експлуатується, збільшується його експлуатаційний термін. Натомість еколог Наталія Міронова вважає, що глибоке омолодження дерев повинно проводитись лише за певних умов і пропонує свій підхід до оновлення зелених насаджень у Хмельницькому. Має бути програма, попереднє обстеження, так, щоб і люди бачили, які дерева будуть омолоджуватися і скільки на це виділяється коштів. Тому що, ну, зрозуміло, з'явились кошти, треба омолодити дерева. Питання, чи потрібно це дерево. Директор комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Микола Дроздов запевняє, що жодне дерево у місті після омолодження не загинуло. Взяти вулицю Проскурівська. Проскурівська була омолоджена від вулиці Соборної до приблизно до вокзалу. Була омолоджена в 2013 році. Жодне дерево не засохло, всі дерева розпускаються. Так само беремо біля міської ради, ну, такі ж можна спостерігати з площі, омолоджені каштани. Дехто каже, що каштани погано переносять омолодження. Всі каштани розпускаються навесні. На обрізку дерев торік з бюджету Хмельницького витратили 1 300 000 гривень, кажуть комунальники. Цьогоріч сума буде такою ж. У 2017 році омолоджено близько 1100 дерев по місту і близько 200 дерев по прибудинкових територіях. Ми частково робили управляючі компанії, частково робили ми. Близько 400 дерев вже омолодили по вулиці Сковороди. Зараз омолоджуємо по Львівському шосе. Там близько 42 дерев і 96 дерев по вулиці Курчатова. Більшість дерев у Хмельницькому впритул наблизилися до своєї старості, констатує Василь Кабальський. Вуличним – по 80 років, тим, що у парках – 100. Згідно інвентаризації, яка була проведена в 2014-2015 роках на території міста, у нас вже всі дерева, які от вулиця Володимирівська, вулиця Подільська, вулиця центральна частина, дерева вже перейшли за віку за середню віку межу, вже їм вже більше 80 років. Збір голосів під петицією про заборону омолодження дерев у Хмельницькому триватиме ще 74 дні. Нині за неї проголосували 49 осіб із необхідних для розгляду петиції 500. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.